Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Евангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство Небесне подібне до чоловіка, господаря, який війшов рано вранці нагняти роботників до свого виноградника. Домовившись з роботниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Війшовши близько третьої години, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам те, що має бути по справедливості». Вони пішли. Знову війшовши близько шостої і дев'ятої години, зробив так само. Коли війшов близько одинадцятої години, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич роботників і виплати їм винограду, почавши від останніх аж до перших». Ті, хто прийшов близько одинадцятої години, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але і вони отримали по динарію. А одержавши, вони почали нарікати на господаря дому, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які внесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, я не поводився несправедливо з тобою. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і іди. Я ж хочу і цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око заздрісне із-за того, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші – останніми». Слово Господнє. Брати і сестри, сьогодні маємо, то як я сказав на початку, спомінь Пресвятої Діви Марії Цариці. І що це означає, що Марія Діва є царицею? Вона сама про себе говорить, що вона рабиня, слугиня, господня. А рабиня – то є хтось, хто служить, хто виконує в своєму житті не свою волю, а волю того, хто, до кого вона належить. Марія була свідома цього, що вона належить до Бога. Її господаром є Бог. І ми сьогодні, коли читаємо цю Евангелію, то можна сказати, що ця Евангелія є так насправді про Діву Марію. Бо це слова, яке говорить сьогоднішня Евангелія, що вийшов господар дуже вранці, рано вранці, і наняв роботників до свого виноградника. Дуже рано вранці. Марія є ця, яку Господь виняв до свого виноградника насправді дуже вранці. Бо вона, маючи уже 16 років, почула поклікання до того, щоб бути матерію Бога. Почула про своє поклікання до цього,
щоб служити Богу, щоб принести на цей світ Спасителя і прийняла це покликання. Покликання, яке не було так насправді дуже легке. Побачте, знаємо цю історію. Марія, коли треба було їй родити сина Ісуса Христа, треба було з Назарету їхати до Віфлеєму. Після народження Ісуса Христа з Віфлеєму треба було втікати до Єгипту. Пізніше знову з Єгипту повертати до Назарету. І весь час в трудностях, весь час в якихось переживаннях. І весь своє життя Марія так насправді пожертвувала цьому, щоб виховати Ісуса Христа, нашого Спасителя. Але я думаю, що Марія, яка прийняла це покликання до цього, щоб бути матір'ю самого Бога, не нарікала в своєму житті. Що це служення, яке вона прийняла, це не було служення раба, який приймає і будучи змушеним, що треба йому щось робити. Але виконувала це насправді з радістю. Чому це могла виконати з радістю? Тому що вона любила. Любила. Мала також той досвід, що Бог її також любить. І побачите, брати і сестри, сьогодні, коли ми чуємо цю Євангелію, яка говорить також про тих слугах, особливо про цих перших слуг, які на кінець, коли отримували це заплату по одному денару, нарікали на тих останніх, що вони так само отримали це саму заплату. То значить, отримали Царство Небесне, отримали спасіння, отримали це дар любові. Побачте, чи не є, може, часом з нами так само. Ми, люди, віруючі, які звемося християнами, багато разів приймаємо наш факт, що ми тут в церкві, яко щось, що ми є якби трохи примушені, що нам треба щось робити. І весь час нарікаємо. Бо треба нам ходити на роботу, яку маємо, рано вранці вставати, іти, працювати, прибирати, заробляти. І ще на кінець замість в неділю віддихати, то треба ще в костіл прийти на службу. І ще нарікаємо, і весь час нарікаємо, весь своє життя нарікаємо. А чому так є, що ми нарікаємо весь своє життя? Тому що ми насправді відчуваємо себе рабами. То значить, що весь час ми відчуваємо себе до чогось примушеними. Немає нас справжньої свободи. Бо ми не бачимо, що ми є покликані до насправді великих дів. Великих дів. Щоб бути в церкві, то значить, що насправді ми покликані до цього, щоб служити, щоб віддавати своє життя. Ми чуємо про тих нікотих роботників, які говорять, що вони стоять на ринку без діла. Що значить стояти без діла? То значить так насправді служити самому собі. Займатися тільки своїми речами. Займатися робити тільки те, що я думаю, що для мене найкраще. Маю своє представлення щастя і тому служу. Маю своє якоїсь доля, якому служу. І так насправді без діла живу. Живу без сенсу. Не бачу ти так насправді мого покликання. Браті, сестри, сьогодні це слово приходить, щоб нам показати одну річ, що є для кожного з нас Бог приготував насправді прекрасне покликання. Передусім покликання до цього, щоб ми служили один одному. Віддавали своє життя. І коли ти будеш служити, побачиш, що насправді ти будеш відчувати себе любими. Будеш відчувати те, що можеш також передусім любити. І побачиш, що буде в тобі в твоєму житті радість. Бо можеш служити, що можеш робити щось для когось. І будеш мати досвід цієї великої радості.
Тому, браті і сестри, сьогодні це слово нас запрошує до цього, щоб, як ти бачиш, може, вже нарікаєш в своєму житті, то подивись, чи часом не відчуваєш себе якимось рабом, що єси в якийсь спосіб примушений до цьогось. І це на слово кличе до того, щоб ми навернулися. То значить, щоб ми на кінець побачили, прийняли покликання, яке Бог нам дає. Бог нам дає покликання до того, щоб ми служили не як раби, а як люди свободні, маючи насправді радість в тим всім, що ми робимо. І тому слово сьогодні приходить, щоб ми також могли побачити це нашу вартість, наше достоїнство, і також як цари. Бо хто так насправді може служити? Насправді може служити цар. А ким, хто є тим справжнім царом? Бог. Ісус Христос, який прийшов тут на землю, який сам говорить про себе, що я не прийшов, щоб йому служити, але щоб послужити. І ми сьогодні можемо брати участь в тим царстві самого Бога, щоб також і царувати разом з ним, то значить служити один одному і мати насправді це велику радість, яка дає нам всім справжню радість життя. Амінь.